Своїми серцями, Господь, бо Ти є тут, Ти присутній серед нас, Ти дієш зараз в нас, Ти зцілюєш, Ти змінюєш, Господь. Ми вклоняємось Тобі, Боже, бо Ти великий і святий.
Добре, давайте ми, сьогодні мені є честь і таке благословіння проповідувати слово від Бога, яке він мені поклав на серце, бо пастор мені нагадав, що є в нас така якби домовленість, що один раз, щоб хтось ще проповідував. От, мені нагадав про мою якось відповідальність, а я якось так спочатку відмовився, бо кажу, так щось такого уроки провожу, а такого щось нема. Але потім от Господь дав такі розмислення, откровення, і от хочу поділитися з вами цими думками, які Бог мені послав. Але давайте звершимо молитву, давайте щось так є на серці. Дуже є на серці, от дивлюсь так на зал, що люди продовжують хворіти. От бачу, того нема. Думаю, так от щось, не буду казати кого, але так думаю, ці люди, вони навряд чи вони там десь просто проспали, чи города нема сьогодні, наприклад. Точно ці люди, от вони мали бути на служінні, певно, що захворіли. Так багато от є. Періодично люди хворіють. Але от ми співали пісню, що Бог чудотворець, і він вірний в слові.
І він каже нам в слові своєму, багато ну, в Новому Заповіті це є, що, щоб ми молились один за одного, щоб ми звершували в зібранні молитви. От сестра Галина, дуже-дуже радий вас бачити. От сестра Галина дуже ну, там, впала, вдарилась. Але от ми приїхали до неї, помолились, помазали її лейм. І от дякувати Богу, сьогодні ви з нами. Слава Богу, я дуже радий. Тому це підтвердження, це свідчення, що Бог діє, Бог зцілює нас. Амінь. Давайте ми помолимось, щоб Бог ну, от діяв в зціленні наших рідних, близьких, ну, людей в церкві, щоб люди, ну, щоб люди виздоравлювали і про захист від хвороб. Да? Помолимось. Боже, ми з'єднуємось вся всею церквою перед Тобою, Господи, і перед тим, як ми будемо ще молитись за Слово, ми просимо Тебе, Господь, про зцілення тих, хто хворіє, Господь. Наших братів, сестер з церкви, наших рідних, близьких, Господь, бо ми віримо, що Ти цілитель. І ми віримо, що коли ми молимось, маючи за основу, що Ти Бог цілитель, то ми маємо і такий твердий аргумент для нашої віри і для наших прохань про зцілення. І просимо, Господь, зціли тих, хто хворіє, і захисти від хвороб нас усіх, Господь. Покладаємось на Тебе і дякуємо Тобі, Господь, за зцілення, бо віримо в Твоє надприроднє зцілення і в Твій захист. В ім'я Ісуса. Амінь. Давайте ще склонимо голови, помолимося дуже коротко за це слово, щоб Бог дав нам здатність, спроможність бути уважними і Його чути. Його чути не просто людину, яку Він довірив проповідувати, але щоб Його чути, що Він буде казати до нас. Боже, ми дуже просимо от цього. Дай нам чути Тебе в цій проповіді. Ти довіряєш на землі проповідувати Твоє слово людям, Господь. Але ми віримо, що Ти надихаєш людей Духом Своїм, і Ти говориш своїм Духом. Тому дай нам у цій проповіді чути Тебе, Господь. І коли ми читаємо Твоє Слово, дай нам Тебе чути. І коли ми інші проповіді слухаємо, дай нам Тебе чути. Але ми зараз тут, на цьому місці, тому просимо, Господь, щоб ми прийняли це Слово, яке Ти будеш говорити до нас. Дай нам спроможність бути уважними, бути такими сприймаючими, розуміючими. А коли ми це слово почуємо і приймемо, дай нам його зберегти і бути тими, хто виконує це слово, тим, хто їм живе, щоб принести тобі славу в цьому житті, щоб зберегти віру і зберегти спасіння і розповсюдити віру і спасіння в цьому світі. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. І от таку назву проповіді мені Бог дав. Не лякайтесь. Така мені назва прийшла на серце. Війна ніколи не закінчиться. Але прийдуть кращі часи. Отака назва проповіді. Війна ніколи не закінчиться. От коли я розмірковував над нагадуванням пастора про проповідь, щось ці слова почали крутитись в мене в голові. Але я хочу вас заспокоїти, не лякайтесь від такого названня цієї проповіді. В цій проповіді я вірю ну, от на 100%, що цю проповідь Бог дав, це слово Він проговорив іменно в підкріплення, в підбадьорення. І річ іде не про війну в Україні. Хоча ну, ці обставини, які ми зараз переживаємо у зв'язку з війною, вони роблять нас вразливими десь в душі, в розумі, ну, до інших якихось атак. Амінь, зрозумієте чи ні? І ми маємо жити з розумінням от такої фундаментальної істини, що віруюча людина – по визначенню віруючий, тобто, як по-русски це буде, по определенню. Тобто, як ти став віруючим, то ти вже по визначенню воюєш завжди. Тобто, ставши віруючим, ти воюєш, ти вже вступаєш в війну з невір'ям. Так? Як мінімум. Ну, ти був невіруючим, став віруючим, але невір'я до тебе що? Приходиш, щоб забрати твою віру. Так? Я так говорю чи ні?
І ось ми маємо це розуміти, це фундаментальна така істина, що ця війна, вона ніколи не закінчиться. Що завжди буде те, що буде претендувати на те, щоб вразити чи забрати твою віру. Тобто, коли ми стаємо віруючими, ми маємо розуміти, що ми вступаємо у війну з невір'ям, з сумнівами, страхами, спокусами і іншим. Так це чи ні, брати і сестри? Якщо так, то скажіть щось. Амінь чи не амінь? А також ми маємо розуміти, що завжди, завжди в цьому світі до того моменту, поки не прийде Ісус, то завжди в цьому світі є і будуть спокуси, тобто диявол, який спокушає, який ходить там, як той рикаючий лев, так чи ні, говорить нам про це Писання. В цьому світі завжди є таке поняття, як світ, ну, тобто система цього світу, цінності цього світу, спокуси цього світу, так чи ні? Воно нікуди не дінеться, і воно завжди є нашим ворогом. Завжди є плоть наша собственна, плоть. Гріховна, тобто, ну, ветхая природа по-російськи буде. Стара, як то? Природа. Є ще твоє, ти сам, твоє его. От зі всім цим віруюча людина знаходиться в постійній війні. Отож, бо ми маємо це розуміти, що ти, як ти, ну, християнин, ти більше, як приміним такий термін, віруючий, то ти завжди на цій війні, де б ти не був. І від цієї війни, от за віру, втікти неможливо. Ну, куди б ти не поїхав, в ліпші там краї, ну, да, там, де обставини краще, але, ну, якщо людина, ну, от не розуміє цих речей, віруюча людина, то вона вже, ну, як то, ну, вже велика вірогідність, що вона буде в поразці. Якщо вона не розуміє, що втікти від війни за віру неможливо. Амінь, скажіть. Дивіться, ну, майже, якщо ми уважно читаємо Біблію, ну, є вкрай багато питань у невіруючих людей, чому ж так багато там написано в Біблії, Бог є любов, але що так багато там, ну, про війну. Ну, про це ми іншим разом поговоримо. Але дійсно, от якщо ми уважно читаємо Біблію, то Біблія дуже багато нам говорить про війну. Так чи ні? Старий заповіт. Ну, там постійно ці війни були. І сам Бог говорив своєму народу, Ізраїлю, воювати. Але от, що нам вкрай важливо зауважити, ну, я дуже коротко про це скажу, але ми маємо це розуміти. От старий, якщо ми беремо старий заповіт, то ми маємо бачити, що, ну, чим він характерний. Це війна Ізраїля, війни Ізраїля, про які написано, про які Бог говорив їм вести ці війни, з народами, які були зовні. І війна була за те, щоб ці народи, які зовні, які в тій землі, яку Бог їм віддавав, щоб вони не залишились де? Ну, всередині. Якщо теж уважно читаємо, то Ізраїль цю війну до кінця, ну, не довів, і потім вони наслідки дуже погані мали. Бо Бог казав, якщо ви не знищите ці народи, якщо вони потраплять всередину вас, то, ну, через деякий час вони відвернуть вас від мене. Ну, на жаль, так і трапилось. Ну, це нам варто розуміти. Але ми живемо вже в період нового заповіту, тобто період нового заповіту ми маємо розуміти, тобто тримати в своєму розумі, мати розуміння, що зараз ці народи, от народи, образно, от ці народи, які Бог сказав винищувати, вони вже де? Вони не зовні, це не люди, а це якісь наші вади. Вони вже перемістились от сюди, в наше серце, в наш розум, в наш характер. Амінь. І той принцип той самий остався, з ними не миритись, в союз не вступати, воювати. Але ми маємо розуміти, що новий заповіт, фундаментальна істина, наша війна не проти крові і плоті. Тобто не проти людей, а проти оцих речей. Амінь. Це був такий собі невеликий вступ. І от я дуже хочу, щоб ми разом з вами, а потім ви ж на домашніх групах, я буду користуватися Біблією, синодальний переклад російський, бо мені
легше тут багато треба буде брати, ну, уривків текста. Ну, ми їх не будемо всі читати, але мені легше орієнтуватися. Знаєте, я привик цю Біблію читати, я знаю вже, де щось розположено, знаєте, от в Писанні. Коли ти довго читаєш, от я відкриваю вже українську Біблію, мені гарно читати, але там, ну, так, оце місце змістилось там туди, і я вже не можу його знайти. Мені легше от в цій Біблії орієнтуватись, тобто, вибачте, я ще буду орієнтуватись, ну, в цій російській Біблії, але зразу буду, якщо зможу, перекладати. Тобто все буде хорошо. Але давайте, от, так, от я ж казав, що це був такий вступ, щоб ми розуміли про цю війну, що вона завжди війна за віру. І війна ця відбувається де? Варто розуміти, що ця проповідь про війну, ту, яка в душі і в розумі. Тобто, можна сказати, поле битви – це наш розум і душа, і війна відбувається за що? За нашу віру. Амінь, чуєте? За нашу віру. І от давайте разом відслідкуємо життєвий шлях і війну, яку вів батько віри, як сказано, Авраам. Ведь написано, якщо ми віруючі, читаємо Біблію уважно, написано, що Авраам є батько віри, тобто навіть не для євреїв, а для всіх народів він є батьком віри. А ми хто, так написано, через Ісуса Христа стали його синами віри. Амінь, брати, це так, брати і сестри, дійсно, теж. Оце нам важливо розуміти, що написано в слові, що от Авраам є батько віри, і він вів війну за свою віру. І ми будемо вивчати от, ну, не ті, з якими він стикався просто ворогами, а більш варто нам якось прочувствувати і розуміти його переживання, його страхи, його сумніви. Бо якщо він батько віри, а ми діти віри, то ми також саме будемо стикатись з цими самими речами, що і стикався наш, ну, як батько віри. Амінь, це зрозуміло, я кажу? Тобто, якщо батько з цим стикався, то і ми, діти його по вірі, будемо стикатись з цими думками, з цими роздумами. Ну, і з цією борьбою, ну, я б назвав це війною, бо боротьба, знаєте, боротьба так, поборолися, там руки пожали, ну, там, я переміг чи нічия, ну, а війна, в ній такого не буває. Ти, ну, війна, ти маєш розуміти, що якщо ти це не, ну, як-то не переможеш, то воно тебе переможе. Амінь? Я так говорю, зрозуміло? От. І давайте почнемо от розмірковувати. Ось Бог мені, от на прикладі Авраама, дав мені. Я от, коли над цим розмірковував, я десь себе зловив, що це я вже чи переживав, чи переживаю сьогодні. І я бачив, десь назад оглядувався на своє життя, що десь деякі речі ми декілька разів будемо з ними стикатись. Ну, давайте от... Ну, от Бог мені показав декілька, може не всі, тому що в історії з Авраам, може ви щось ще додавите, коли будете розмірковувати. Але я ділюсь тим, що Бог мені поклав, от декілька таких моментів, на які, ну, як сказав, сказав мені Бог, ну, в цій історії про отця віри Авраама, який був, до речі, людиною, подібною нам. Так чи ні? Як Писання говорить, що там то Ілія був людина подібна нам. Але всі вони були людьми подібними до нас. Амінь. І ось історія, яку ми будемо досліджувати, починається з 12 розділу книги «Буття», 12 розділ, де Бог каже Аврааму: «І сказав Господь Аврааму, пойди із землі твоєї, от родства твоєго, із дому отца твоєго, в землю, яку я укажу тобі». Це дається таке доручення, і далі Бог каже: «Я... Ну, і в мене є, ну, план, як ми кажемо, бачення, але є і обітниця. І Бог каже: я произведу от тебя великий народ, благословлю тебя і возвеличу ім'я твоє, і будеш ти в благословенні. Я благословлю благословляющих тебя, злословящих тебя прокляну, і благословятся в тебе всі племена земні». І пішов Авраам, ну, пішов Авраам, там, і Лот з ним, і взяв він з собою Сару, там написано, жінку свою, і пішли вони, дійшли вони до, благополучно до тої землі, ну, десь якось обоснувались там, і навіть Авраам же так от вірш сьомий говорить,
що явився Авраам, явився Господь Аврааму і сказав: потомству твоєму я дам землю сію. І Господь і построїв, ну, Авраам там жертвенник, жертвенник Господу, який йому явився. Тобто, ну, дивіться, так, щоб побачити таку картину, от я пам'ятаю своє життя, коли я тільки увірував, ну, я десь не послухався і поїхав, ну, в іншу землю, але Бог мені там говорив щось: вийди звідси, іди туди, куди я тобі скажу. Амінь. І ось, ну, ми все-таки будемо дивитись на Авраама. І він послухався Бога, пішов. Ну, десь зразу, ну, ми багато про це проповідували, пастир багато про це проповідував, що він не просто так пішов, він щось залишив. Ну, на це ми поки що не звертаємо увагу. Беремо цей аспект, коли він вже рішився і пішов. От він пішов, і він собі думає: ну, це ж Бог мені сказав, і має бути все добре, ніяких проблем. Але от 10-й вірш в цьому 12-му розділі говорить: і був голод в той землі, ну, це в якій, в тій. Ну, от в цій землі, в яку Бог його повів, трапляються, ну, голод – це прообраз сьогодні, ну, якоїсь проблеми, причому великої проблеми. І написано: і був голод в той землі, і сошел Авраам в Єгипет пожить там, потому что усилился голод в той землі. От я для чого цей вірш беру? Був голод, а потім він ще підсилився. Ну, от як зараз прямо, можна сказати от про цю війну? Ми ж кажемо, що ми не про війну проповідуємо, але така ситуація, що щось є, ти чекаєш, що воно пройде, а воно ще підсилюється. І ось я вірю, ну я так предполагаю, ну я так думаю, я так вірю, бо так Господь мені показав. З чим тут виникає от війна у Авраама? От, ну, спочатку давайте подумаємо, які питання в нього в голові. Куди я зайшов? От куди це я зайшов? Куди це ти, Боже, мене завів? Ну так, да, він так не молився, і ми десь так не молимось. Але десь всередині таке буває чи ні? Ну як же так? Тут не мало бути голоду. Ну от в цій землі, яку ти ж мені сказав іти, ну голоду бути немає. Ну, немає такого бути, але воно чогось трапилось. Знайомо чи ні, брати, сестри? Я так розумію, що нікому, ніхто з таким не стикався. Якщо ні, то ще буде. То ще буде. І я думаю, що можна назвати оцей момент війна з собою. От яку Авраам вів війну? Наверно, він вів війну, мені так Бог відкрив, що це була війна з собою. З неізвісністю, яка внутрі давить, да? З розчаруванням і страхом. От в цей момент у Авраама була війна внутрі. Де ця війна була? В розумі, в душі. Неізвісність, як буде? А? Невідомо, з невідомістю. З розчаруванням, напевне. І страхом. І знаєте, який урок ми маємо винести? Що таке може статися? Навіть якщо ти покликаний, навіть якщо ти там знаходишся, де потрібно, таке може трапитись. Якщо це було у отця віри, то в дітей так само може трапитись. І Біблія, ми завжди, ну, завжди проповідники говорять, це правдива книга, Авраам з цим не дуже добре впорався. Бо тут написано, він сошов в Єгипет. Це з оригінального перекладу, навіть це слово можна перекласти як впав. Ну, типу, впав в Єгипет. Тобто він вийшов з тої землі, яку Бог йому дав, і пішов в Єгипет. Ну, ми цю історію знаємо. Переходимо, це був перший момент, що ми для себе взяли, що ми теж будемо таке переживати. У нас теж будуть такі, ну, роздуми, а як це так? А що ж це, я ж пішов за Господом, як у, помните, ну, паралель можна провести з Новим Заповітом, де Ісус сказав своїм учням іти в лодку і казати: переправимось. І коли вони попали в цю бурю, напевне, в них такі ж самі були питання: ну як же так, це ж Ісус нам сказав. Амінь. Ну він сказав, що ми переправимось. Знаємо цю історію, хай вона нас підбадьорює.
дивіться, другий аспект, і він як продовження, що Авраам не дуже гарно впорався з цим іспитом. Він пішов в Єгипет. І ми бачимо, що там певні речі проходили, там з Сарою, все таке. Ну, Бог його все одно беріг. Тобто, коли ми десь оступаємось, Бог нас береже. І 13-й розділ починається з такого вірша: «І піднявся Авраам». Тобто той вірш каже, якби, що він туди впав, а тут каже, що він піднявся Авраам з Єгипту. І це дуже важливо, розуміти, підніматись завжди важко, але потрібно, От багато людей, на жаль, програють цю війну віри, коли вони падають, коли вони десь щось не так роблять. Ну, десь їм там сьогодні церква може десь там зауваження зробити чи що, і люди, хоча написано, що праведник, він падає, але встає. Амінь, да? Ми ж досліджуємо історію нашого батька віри. І цей період, я так думаю, що можна назвати війна, от коли, от подумайте, ви вдома розмірковуєте на домашній групі, от спробуйте влізти в його якби розум, що він відчував. Я б назвав це війна з устоявшимся містом, я так по-російськи, з устоявшимся містом падіння. Я зараз розтолкую, що це таке, бо я таке переживав. Коли ти вроді в падінні, і ти розумієш, але ти потім якось там все одно приживаєшся. От багато людей, вони знають, що вони вийшли з Божої землі, з Божої волі, але якось вони там приживаються. От розумієш, таки прижився якось, обтерся, і вже тяжко кудись повертатися. Але тут ясно сказано, якщо будете уважно читати, що він точно повернувся в то місце, де він ставив жертвенник Господа. І він точно то місце. І це так богослови кажуть, що це можна розцінювати як каяття, бо каяття – це навернення. Амінь, чуєте? Хоча ми не бачимо, що тут прямо написано, але це така річ, яку нам важливо розуміти. І от що другий аспект, як ми це назвемо. Тобто тут написано, але Авраам піднявся і повернувся. От фіксуємо для себе, бо в нас теж так може бути. От в мене таке було. Коли я пішов, куди сам хотів, я думав, що і там якось буде, і якось вже розумів, що і нічого не складається, але дуже тяжко вже відриватися, бо ти якось там вже прижився. Амінь, розумієте? Ми далі там побачимо, що світ дуже має таку тенденцію тебе приліплювати, бо каже, не так все й погано там, а може виправиться. Я вірю, що Авраам пам'ятав, що Бог сказав йому бути там, і він повернувся, зауважте, на те саме місце, де Бог йому відкрився. Амінь. Але це війна, як ми її назвемо? З устоявшимся містом. Амінь. Знаєте, така странна річ, і вроді би тобі там не дуже добре, але повертатись якось, для багатьох людей чомусь дуже тяжко. Давайте візьмемо цей урок собі, я таке переживав, я вірю, що таке може бути дуже вірогідно з багатьом із нас. Ідемо далі. Другий, мабуть, такий тяжкий момент – я ж сказав, що там може багато чого ще цікавого ви знайдете, але Бог мені тут такі речі показав. Той момент, коли Лот, такий чоловік на ім'я Лот, який пішов з Авраамом, тобто родич, помічник, можна сказати, брат, хоча він був не брат по крові, але брат, от як сьогодні ми кажемо, брат, друг зрадив. Знайомо може таке бути? Слухайте, я вам з певністю кажу, що якщо ви віруюча людина, у вас не один раз в житті таке буде. І це дуже тяжко. Знаєте, я зараз питаю, кому це знайомо вже? Багатьом. Знаєте, якщо ні, то всі це відчуємо колись. Якщо будемо віруючими, бо так буде, якщо будемо в служінні.
ну, от чуєте мене? Оцього не, оце, от, ну, якщо ті речі ще як так, то це точно нас не мене. Будуть ті, хто за ваш труд, заради них, заради їхнього життя, ще й плюне вам в обличчя, і ще зробить щось. Де от війна ця? Як ви думаєте, де ця війна була? Ну, так, коли ми читаємо це в Біблії, Біблія це коротко все описує, там нет таких художественних, знаєте, таких образів, як в романах. Вона не пише там про відчуття, і вроді би вони мирно там розійшлись. Але це була зрада. Це була людина, на яку він розраховував, яку, якщо він взяв її з собою. Це була людина, яка щось мала тільки завдяки Аврааму. Так чи ні? Тобто він зрадив, не віддячив, наніс рану, рану, яка тяжко дуже загоюється. Ну, дійсно, це була обіда, це була обіда. Я думаю, що всі ми це чи відчували, чи ще відчуємо неізбіжно, обов'язково. І я думаю, що це була дуже тяжка війна з розпачем, гіркотою, обідою і непрощенням. Але слава Богу за нашого отця віри, він цю битву не програв, як багато хто, ну, можливо, ну, не з нас, але з віруючих, а може хтось із нас. Бо дуже легко програти війну з обідою, загнавши її десь всередину свого серця, коли вона вже стає непрощенням. Амінь, ви розумієте? Але це великий приклад для нас, нашого батька віри, що він цю війну не програв. Він дійсно відпустив. Бо знаєте, іноді ми людину відпускаємо, але якби, ну, але на самому ділі ми її не відпускаємо. Бо обіда нас зв'язує цією людиною. І він її дійсно простив. Амінь. Скажіть амінь. І ми будемо теж з цим воювати. Обов'язково. Але чи переможемо, оце вже залежить, ну, багато в чому від нас. Бо Бог допомагає, але він не може за нас простити. Амінь. Це наша відповідальність, брати і сестри. І четвертий аспект – це підтвердження про те, що батько віри, але я нагадую, що він був людина подібна до нас, він простив Лота, бо підтвердженням є дальша, подальша історія, що він іде і його визволяє з полону. Хоча Лот попав в цей полон, ну, як-то, ісключительно по своїй глупості, тупості, війні, і можна було сказати, так тобі і треба, я ж тобі казав, ми ж тебе вчили, ми ж тебе навчали, і так і трапилось, як мало трапитись. Хай побуде рабом, навчиться. Але Авраам іде і визволяє його, про що ми читаємо в 14-му розділі. Амінь. Це як підтвердження. Але в чому ще цей 14-й розділ, це четвертий, якби так, якщо рахувати, то четвертий аспект, який ми маємо винести для себе у цій війні за віру. Що тут є дуже цікавий момент, от в 14-му розділі, який говорить там, що пішли одні царі воювати проти інших, і в той заміс Лот попав. Ну, якби ми цю історію на Ріпцентрі дуже детально розбираємо, що Лот попав в цей заміс ісключительно тому, що він там взагалі не мав бути. Отак теж в житті буває. Ти попадаєш, тому що ти там взагалі просто бути, не повинен бути. Ну, це інша історія. Але в цьому четвертому розділі є дуже важливий момент і дуже така підступна війна. Дуже підступна війна, яку, до речі, багато віруючих програє з ходу. От дивіться, там є такий момент, я її назвав «Війна Авраама з царем Содомським». Хоча, якщо бути уважні, то якраз таки Авраам, можна сказати, воював проти тих царів, ну, проти тих царів, які виступили проти царя Содомського. Але, знаєте, оця ця війна проти царів, вона була фізичною. Так, як от і сьогодні. Да? Фізичну війну можна виграти, але можна іншу війну програти. І от цар Содомський, ну, всі, ну, хто досліджує Біблію, богослови, вони сходять до того, що це Содом і цар Содомський – це прямий образ світу. Ну, з його принадами, з його
ну, як системою цінностей. Амінь, розумієте чи ні? Тобто Содомський цар і Содом символізує сьогодні що? Світ. Світ, гріх, похіть. От, дивіться, і там, що цей цар Содомський предложив Аврааму щось, коротше, йому запропонував дуже цінне, але Авраам каже, ні, я не погоджуюсь на дружбу з тобою. Він там відповів, я нічого не візьму від тебе. Я нічого не візьму від тебе, бо Бог той, хто мене збагачує. Амінь, чуєте? Я і цю дружбу, цю війну можна назвати з впевненістю, це була війна з дружбою, яку предлагає цей світ. Ви чуєте? Авраам відмовився, він переміг цю спокусу. А Лот, повертаємось до Лоту, а Лот натомість програв цю війну, як то кажуть, сходу і вчистую. Тобто Авраам відказався, а Лот, коли це щось, він ще здалеку, йому ніхто нічого не предлагав, а він таки здалеку побачив. І вже програв цю війну. Він шукав цю дружбу зі світом, як багато хто, на жаль, з християн сьогодні. Але ви самі відповісте на це питання, а чи знайшов він? Бо світ він тільки предлагає, а потім обманює. Бо коли він там жив, його ніхто геть не поважав. Пам'ятаєте, чим світ відповів йому? Що він готовий був зґвалтувати його дітей, його родину, його гостей. Ви чуєте чи ні? І світ так робить зі всіма. Гвалтує. Амінь, чуєте? Про це говорить Писання, тільки так це на поверхні не лежить. Ідемо далі, який там п'ятий аспект, якщо рахувати. Ну, це дійсно та історія, коли Бог сказав Аврааму, вона в книзі «Буття», 22 розділ, така досить відома історія, дуже така суперечлива, коли Бог каже Аврааму, візьми сина твого, якого ти любиш, до речі, якого я тобі дав, і принеси його в жертву. Ну, я вже про це говорив, але не на служінні, тобто ж не всі були. От коли я нещодавно читав цю главу, Бог, якось раніше я пропускав це, але Бог звернув зараз мою увагу, з яких слів починається цей 22 розділ. І тут такі цікаві слова, які потім, до речі, наприкінці цієї глави чи розділу, вони повторюються. І тут так написано, після всіх происшествий. Тобто були якісь події, Бог, Авраам вже, показав свою вірність, але Господь захотів ще його випробувати. Після тих подій Бог от так все каже. Каже йому, принеси сина на жертвенник. Ми знаємо цю історію. Хто не знає, я думаю, що тут всі присутні її знають. Ну, це тяжка річ. Ну, просто важко уявити, що які переживання були. Ну, коли я над цим думав, думаю, з чим же це можна назвати? З чим була в Авраама війна? І знаєте, про що, яку я вірю, що Бог дав мені відкриття? Що цей момент – це була війна з самим Богом. Бо Бог казав одне, а серце, розум, душа, вони кричать геть інше. Чому я так це прийняв? Бо я згадав себе, в мене таке було. І я пам'ятаю, в свій час я цю війну програв. Коли Бог каже одне, а душа, розум, розумієте, про що я говорю? Кричіть геть інше. У вас так було? Якщо не було, то буде. Ну, це правда. Амінь. Ну, фіксуємо цей момент. Я думаю, от ще останній, шостий момент, також його ми можемо відслідкувати у цьому ж розділі. І на який варто звернути увагу, це був шлях на цю гору. От в цій історії два таких моменти. Шлях на цю гору. І я думаю, що це було, напевне, саме тяжка війна. Коли він йшов з рішенням. До речі, це і названо поклонінням.
Знаєте, що перший раз в Біблії слово поклоніння, от ми знаходимо оці історії, і тут поклоніння не ще не зв'язано ні з піснями, ні з чим іншим, а він каже, я йду поклонитись Господу тим, що виконаю те, що мені Господь сказав. І був якийсь шлях, і Господь каже, 3 дні він йшов з цими думками, з цим станом, і це була, ну тут без варіантів, це була війна. Але де ця війна була? В душі в нього, в розумі була війна. І я от думав, з чим це була війна? Це була війна з здравим розсудком, з логікою, якої тут геть зовсім не було. І знаєте, що я зрозумів? Що у Бога багато, і дуже часто є так, що у Бога нема логіки. І коли ми включаємо логіку, нам буде дуже тяжко його зрозуміти. Бо в деяких речах нема ніякої логіки. Ну, логіки в смислі, ну, в нашому розумінні. Що має бути отак логічно, за одним те має бути, а за тим те. А Бог так робить, що ніякої логіки нема. І тут війна своїм, війна, знаєте, за розуміння, я б так сказав, війна за розуміння. Ну як же ти, Господи, можеш таке просити? Але, знаєте, так ця історія нас вчить, що є речі, які ми не зрозуміємо, але до певного часу. Оця історія точно говорить про те, що розуміння ти отримуєш тільки після виконання якогось, ну, якоїсь, ну, сказаного, скажімо так, Богом. А до цього ти це розрозуміти не можеш. Ну, згадайте історію, знамениту історію про ці стіни Єрихонські, які, ну, народ Ізраїлю обходив 7 разів, і в цьому теж геть нема, не було ніякої логіки. Так чи ні? Але логіка вся в тому, що вони впали. Амінь, чуєте? І результат вони могли побачити тільки з часом, коли вони до кінця виконали. Амінь, чуєте? Да, і оце такі уроки вкрай важливі, які Бог показав, ну, мені, для вас, і для мене, і для мене. Але давайте звернемо, знаєте, увагу, от дивіться, щоб нам було, от, що, про що ця історія, ну, нас вчить, особливо ця глава 22. Тут написано так, от вона починається, цей розділ, зі слів «після происшествий тих», а потім 20-й вірш цього розділу вже говорить «після сих происшествий», опять ця фраза повторюється. Тобто це після яких? Тобто це вже після цих, коли Авраам пройшов цей шлях, виграв оцю війну. І що? І тут, як би, ну, можна так сказати, як на сцену виходить Господь відплати, чи Бог воздаяння. От розумієте, в цій голові Бог показує себе як Бог воздаяння. Він говорить цим прикладом до нас, що якщо я щось в тебе беру, то тільки для того, щоб потім тобі віддати. Амінь, чуєте, отут. Ну, тут от, ну, просто не хочеться тратити час, бо якщо перечитувати оце все, ви самі перечитайте. Но побачити у всьому цьому, варто побачити Бога. Спочатку ми бачимо Бога, який робить якісь, ну, як-то, нелогічні речі, але потім він показує, що ці речі, вони на користь, вони потрібні. І Бог каже, я не оставлю тебе, ну, розчарованим. В Новому заповіті є таке місце, Павло пише, «Каждый верующий в Него не постыдится». Не постыдится. Амінь. Тобто ми бачимо тут, що далі оцей от після 20-го вірша, якби така якась інформація дається в цьому розділі, ну, якось, казалось би, якось непотрібна. Бо тут, от дивіться, Авраам, оце всі события пройшли, да, коли Авраам заніс ножа, Бог його зупинив, каже, я тепер бачу, принесли там, ну, овечка якась появилася в цих кущах, неізвісно звідки. Ну, тобто Бог явив себе, і все це він каже, Авраам, це все було немарно. Всі твої оці страждання, все, що ти в собі переживав, а ми ж погоджуємося, що він переживав, ну страшенні речі, так чи ні? І причому вони всі були де? Всі були у нього от все, в душі, в розумі.
І Бог явив себе, і все це, ну, як так сказати, ну, благой ісход. І після цього пишеться, після всіх происшествий, і що Аврааму возвістілі, сказав, от Мілка родила Нахору, брату твоєму, це первенце його, первенце. Ну, певне, теж не могла народити, от, а тут народила. Ну, тобто, пишеться в цих декілька цих, ну, строчок, що всі почали рожати. Тобто, до цього був час, що ніхто, ну, якби такий застої якогось, знаєте, як от часто в нас є в житті, от якийсь час незрозумілий, ну чому так, чому ми працюємо, чому ми служимо, якийсь застой. А тут після цих событій, після цієї війни, після цих іспитаній, ну приходить інший час, я ж кажу, проповідь називається, війна то ніколи не закінчиться. От про що цей 20-й вірш говорить? Про те, що війна закінчилась? Ні. Але про те, що прийшов інший час. Інший час, все почало відроджуватись. Алілуя. Дай Бог, щоб ми все це побачили, читая, от, ну, слухаючи проповіді, читая писання. Як пастор говорив, що треба розмірковувати над писанням. Амінь. І от на завершення, вкрай важливе відкриття. Це головна думка. Думка чи откровення оцеї проповіді взагалі. І взагалі, я навіть не проповіді, а взагалі всього нашого життя без перебільшення. От я вже казав, але ще раз кажу, от подивіться, після всіх цих, так написано, происшествій, являється Бог з відплатою, з воздаянням. І ось в чому відкриття, відкриття. Це, напевне, знаєте, не напевне, а совершенно точно, один з основних стержнів віри. От я щось думаю так, що у нашої віри має бути два основних таких стержня. Якщо їх нема, то та нашу віру можна зламати. І от перший стержень віри – це що? Це Писання говорить, це воскресіння Ісуса Христа. Так Біблія говорить, що якщо Христос не воскрес, то віра ваша марна. Тобто, що це ну, стержень в нас, в нашому серці, в нашому розумі, в нашій душі? Так написано, ну, в чому цей стержень? Що ми віримо, що Христос воскрес як первенець із мертвих, і Він каже, що завдяки цьому всі ви, хто віруєте, теж будете живими на небесах. Амінь, чуєте? Оце є один з основних стержнів віри. А другий стержень, який має бути в нас, це віра в Боже воздаяння. Обов'язкове. Амінь. Все писання цим, ну, якби прошито, пронізано. Господь каже, я вас дам кожному. Пам'ятаєте, такий лозунг був? Ну, до речі, гарний лозунг, який про нього забули. Ніхто не забит, ніщо не забито. От я вірю, що це Боже серце. Він каже, в мене нічого не пропустив, я нічого не забуваю. В мене є пам'ятна книга. Так написано. Амінь. І якщо от цього стержня немає в нас, і ми будемо за це молити, щоб він був, щоб ми на це звертали увагу, то тоді дуже тяжко, знаєте, тоді дивлячись навкруги, на життя, от на це життя, от подивись навкруги, тоді дійсно нашим очам буде дійсно казатися, і нашому розуму буде казати, що ліпше устраюють себе в світському житті ті, хто Богу не служать. Ну так чи ні? Ну пам'ятаєте, в Малахії Бог каже, ви так кажете, бо ви не вірите в моє воздаяння. Ну якщо дійсно не вірити в воздаяння і дивитись на цей світ, то все, ти програєш. Бо в цьому світі, цей світ, він так устроєний до моменту пришестя Христа, що якщо не вірити в воздаяння, яке від Бога, добре, велике, то все марно. То світ тебе переможе і мене переможе, бо йому, ну, по крайній мірі, на цей момент набагато більше є, що тобі, ну, предложити. І багато хто, не розуміючи цього, він цю війну вже геть давно програв. Амінь. І на сам кінець то було, наприкінці, це вже на сам кінець. Як я дійсно, слава Богу, за навчання в семінарі, що сьогодні молодь, дівчата, не засвідчили, ви ж навчались, вам вже сподобалось, да? Про семінарію, то засвідчите на слідуючий раз.
як нас навчають на семінарі, що в будь-якій проповіді повинна бути керігма. Таке слово не зрозуміле. Але це дійсно важливо, це ссилка на Ісуса Христа. Обов'язково, коли береться за основу Ветхий Заповіт, то обов'язково, так кажуть, в проповіді має бути, ну, ссилка на Ісуса Христа. От вам ссилка на Ісуса Христа, яка підтверджує все те, про що говорилось. Ну, більше я спирався на Старий Заповіт. Але не те ж саме, чи не те саме говорить Ісус. Причому Він повторює це в трьох Євангеліях. І от я буду читати з Євангелія від Луки, 18 розділ, з 28 вірша. Петро ж сказав, ну, Ісусу дійсно, ось ми покинули все і пішли за тобою. Ну, тобто, ми як Авраам, да, ми як Авраам, ми ж пішли, ми ж покинули щось, пішли за тобою. І щось ми от не зрозуміли, ти кудись збираєшся йти, а як же ми? Ну, і він, ну, я ну, пам'ятаю, я колись вам казав, я так теж мої роздуми. Я думаю, що це було питання не тільки Петра. Це просто Петра, видно, всі ділігували, каже, ти і так йому вже Ісусу наговорив багато чого, тобі вже якби тірять нічого, іди спитай. Ну, якщо ми уважно читаємо, то Ісус не докорив за це питання. Я навіть більше думаю, Ісус, ну десь, ну так, це мої роздуми, але так, добре, що ти, Петро, спитав, і ти дав спроможність мені відповісти усім вам і відповісти усім іншим, хто за мною піде. І от, як по-русски говорить, і от вам мой ответ, як би Ісус говорить. Він сказав їм, істинно говорю вам, що немає нікого, хто покинув би дім, батька, братів, сестер, або жінку, або дітей заради Царства Божого. І не одержав би значно більше і в цей час, і в цей час, і у віці майбутньому життя вічного. Амінь, амінь. Слово Господнє. Давайте піднімемось, подякуємо Богу за таку обітницю. І є велике бажання молитись, щоб нас дійсно появився, якщо його не було, і крепнув, як то буде, як крепнув, зміцнювався оцей стержень віри не тільки в вічне життя, хоча це теж край важливо, а в те, що є у Бога воздаяння. Відплата. Амінь. Чуєте? Боже, дякуємо Тобі, що Ти проговорив до нас через цю проповідь, через це слово, і Ти поклав на серце нам разом дослідити історію Твоєї Божої людини, отця віри Авраама, якого Ти багато разів ставиш в приклад. І, Боже, і дійсно ми побачили, що він стикався з такою війною, яка була не десь ззовні, а яка була в його розумі, в його душі. І ти, Господи, не полишав його, ти спостерігав за всім цим. Ця історія нас вчить, що ти за всім цим спостерігав уважно, як і сьогодні у відношенні до нас. Дай нам розуміти це, що ти нас не полишаєш, що ти уважно дивишся за нами. І просимо в тебе сили, щоб перемогти у всіх цих речах. І в інших речах, які, може, ми тут не побачили, якось пропустили. А також ми молимо дуже до Тебе, Господи, зміцни нашу віру, цей стержень у те, що в Тебе є відплата за посвяту, за освяту, за вірність. І в Тебе є відплата за всі гріхи, які і за все зло, яке люди роблять і не врозумляються, і не зупиняються в цьому. В тебе є відплата. Ти кажеш, що кожен отримає по ділах своїх. Тому дай нам в це вірити, цим підкріплюватись, щоб це надавало нам сил, особливо у ці часи тяжкі, коли йде ще війна зовні, не тільки внутрі нас, а й зовні йде ця війна, підкріпи нас, Боже. Підкріпи, Господи, і яви свою славу в нашому житті, в рішенні тих чи інших якихось проблем, чи викликів, чи потреб. Бо ти всемогутній Бог, і ми покладаємось на тебе, і всю славу і хвалу тобі віддаємо. Отець, Син і Дух Святий. Амінь. Добре, будьте благословенні.